Ще в цьому році уряд планує капітально відремонтувати автошляхи з Івано-Франківська до Чернівців, до Рахова та Верховини. Про це в ході робочого візиту на Прикарпаття сказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Буде наступна дорога Івано-Франківськ-Чернівці. Тепер в цьому році ми кажемо, буде наступна дорога, це Івано-Франківськ-Рахів. І в цьому році ми кажемо, що ми завершимо так само підкову, для того, щоб до Верховини якось доїхати. На Прикарпаття Арсеній Яценюк та міністр інфраструктури Андрій Пивоварський прибули для того, щоб оцінити якість ремонту автодороги Львів-Івано-Франківськ. Той ефект, який ми отримали від використання грошей, не розпиляючи їх по великим територіям, а зробивши дорогу одну, ми вже побачили, місцеві громади побачили цього року цієї зими в сезон. Згідно офіційних даних, вартість ремонту автодороги Львів-Івано-Франківськ складає 338 мільйонів гривень. За словами прем'єр-міністра, завдяки тендеру, який виграла близька до народного депутата Олександра Шевченка компанія, вдалося зекономити близько 30% коштів від початкової проектно-кошторисної вартості ремонту.